Про кадрові зміни в уряді ще поговоримо, які безпосередньо, звісно, і вкладаються в внутрішню політику і зміни, на які розраховує, очевидно, і Офіс президента, і президент, замінюючи, чи то пак ротуючи крісла в Кабміні. Зеленський призначив Ірину Верещук заступницею керівника Офісу президента України. В принципі, цю посаду її і прогнозували. Раніше, нагадаю, Верещук обіймала багато посад, серед них остання, попередня посаду віце-прем'єр-міністерки України, міністерки з питань реінтеграції, тимчасово окупованих території України. Президент України Володимир Зеленський призначив Ірину Верещук заступницею керівника Офісу президента. Про це йдеться в указі глави держави номер 621/2024 від сьогодні, 8 вересня, нас, нагадаю, на календарі. Призначити Верещук Ірину Андріївну заступником керівника Офісу президента України йдеться в указі. Нагадаю, що 5 вересня Верховна Рада України підтримала відставку Ірини Верещук з посади віце-прем'єр-міністерки України, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Відповідне рішення підтримало 255 народних депутатів. Перед цим, 3 вересня, Верещук повідомила, що подала заяву про відставку. Президент сказав, що йому потрібна в Офісі президента, тому переходжу на посаду заступника голови ОП. Служу українському народові, зазначила Верещук. Як відомо, посаду віце-прем'єра вона обіймала з 4 листопада 2021 року. До цього Верещук була народним депутатом. Її обирали до парламенту в 2019 році, коли в нас були і парламентські вибори, які слідували після президентських, які були навесні, а вибори парламентські були дещо пізніше восени. Так от, була обрана вона до партії за списком політичної партії «Слуга народу», до парламенту. Потім Верещук обіймала немало посад, бачимо, і в уряді. І тим не менше, тепер вона, очевидно, займатиметься важливими для країни не тільки питаннями в Офісі президента. Ну, хоча різні є оцінки того, для чого зараз, звісно, змінили уряд. Чи часом це не стало посилення якраз і контролю Офісу президента України та його очільника над виконавчою гілкою влади. Тим не менше, як то кажуть, треба дати час цьому, да, ми теж не будемо робити передчасних висновків, а подивимося, наскільки це дійсно спрацює, як Зеленський казав на засіданні фракції, про що повідомляли джерела «Слуги народу», що комусь енергії бракує, десь треба посилити напрямки, оновити. Ну от, якби це все спрацювало, то будемо за цим стежити. А також президент України Володимир Зеленський сьогоднішнім указом призначив Олександра Камищина своїм позаштатним радником. Теж були і чутки щодо того, що саме така посада йому може бути пророкована. Про це йдеться в указі глави держави номер 623/2024 від 8 вересня. Призначити Камишина Олександра Миколайовича радником президента України зі стратегічних питань поза штатом йдеться в указі. Іншим указом від сьогодні також президент призначив Дмитра Литвина своїм радником з питань комунікації. Також глава держави звільнив Віктора Микиту з посади голови Закарпатської обласної державної адміністрації згідно з поданою ним заявою, але одразу призначив і його заступником керівника Офісу президента України. А нагадаю, що найбільшим фактично шоком і для нас, і для західних медіа, які просто один за одним продукували статті із такими заголовками, що просто тотальне потрясіння, писало і за Телеграф, і за Washington Post, і за Wall Street Journal, що одним із тотальних потрясінь для наших західних партнерів стала зміна Дмитра Кулеби на посаді очільника Міністерства закордонних справ України, враховуючи його ефективність, продуктивну роботу на цій посаді, в цьому кріслі за весь час повномасштабного вторгнення. Ну, тепер Андрій Сибіга, який свого часу був заступником керівника Офісу президента України, потім був заступником міністра закордонних справ України, тепер він очолить цю найголовнішу дипломатичну посаду країни. Даємо час, аналізуємо, спостерігаємо і повідомляємо, звісно.